Гуклевська церква збудована з ялиці на фундаменті з річкового каміння та має чимало цікавих архітектурних елементів. Та за довгий час стіни та дах святині прогнили, відповідно, унікальна архітектурна пам'ятка потребувала реставрації. Працювати з деревом, якому декілька сотень років, справа непроста, розповідає майстер, який спеціалізується на реставрації старих церков Ігор Васильєв. Це дерево, його постійно з часом воно міняє свою форму, і воно ніколи не всихається. Воно постійно в процесі, в рухливому процесі. І за, от, наприклад, у нас церква з 18 століття, то за 200 років це її вже настільки покрутило, і поміняти елементи якісь тепер на нові дуже складно, тому що нема геометричних правильних фігур, а є багато всяких маленьких нюансів. Ми покриваємо дерево від москітів, щоб його не прогризали і щоб воно не гнило, не трухлявило. Ми прочистили і покриваємо цією сумішю. Радіють реставрації і місцеві, адже пишаються, що ця святиня знаходиться саме в їх селі. Це важливо, якщо її люди збудували, тому 300 років і більше, значить, вона повинна зберігатися. Якщо зберігали за такі роки, так я думаю, що її потрібно зберегти. Старовинні кам'яні хрести біля церкви датуються 1804 роком. Доглядач церкви розповідає, що їх поставив перший священник цієї святині. Тут похована жінка першого служителя, що вона служить. Його жінка похована. Попадя, його пише, попадя Єва. Раніше ховали священників, їх жінок. Та вони спеціально коло церкви. Ні, то не так церкву. От і так його жінка похована. Ініціював реставрувати церкву та розробив проект Гуклевський сільський голова. Фінансує департамент культури обласний. Сума там, я казав, прошу 300 тисяч, а сього 900 тисяч. От за остаток 2 місяці осталося, і ми повинні завершити. Використати ці кошти і завершити ці роботи, які заплановані в проєкті. Сільський голова додає, що великим плюсом для цього туристичного об'єкта була б і нова дорога. Адже нещодавно Святодухівська церква і дзвіниця увійшли в десятку туристичних цінностей Закарпаття. Цього року до Дня туризму, який проводився 26 вересня в атріумі обласної адміністрації, наша церква отримала нагороду у конкурсі «10 цінностей Закарпаття туристичного». Нагороду вона отримала в номінації «Архітектурна цінність». Ми цим дуже задоволені, ми цим пишаємося, що вона все-таки увійшла у цей список 10 цінностей. Будемо старатися тримувати. Тож роботи тривають, церкву реставрують та готують проекти реставрації дзвіниці, аби ці історичні пам'ятки змогли побачити і наступні покоління.